Понад 11 тисяч людей загинули через повені на північному сході Лівії, ще 10 тисяч зникли безвісти. Про це повідомляє Червоний півмісяць. Це одна із найбільших гуманітарних організацій світу. Потужна повінь зруйнувала дві греблі, і вся вода розлилася у містечко, яке поблизу. Найбільше від високої води постраждало місто Дерни. Стихія змила в море багатоповерхові будинки із сплячими людьми всередині. Нині там триває пошуково-рятувальна операція. Мер Дерн каже, що кількість жертв може сягати щонайменше 20 тисяч. Офіційної версії, чому прорвало греблі, поки що немає. Втім, місцеві експерти кажуть, що впродовж багатьох років дамби не обслуговували і не ремонтували. Зокрема, Всесвітня метеорологічна організація заявила, що величезних людських втрат можна було б уникнути, якби у Лівії було профільне агентство. Ураган Даніель, нагадаю, накрив північно-східне узбережжя Лівії у неділю. Мій брат Салех вирішив виїхати з Лівану в пошуках заробітку. Це було понад 30 років тому. Так він опинився в Лівії, в місті Дерна. Він став інженером і побудував там своє життя. У нього було дві доньки і син. Справи йшли, і життя було якось пристойним. Коли почалися бурі, зв'язок у Лівії був дуже складним. Через день ми почули, що обвалилася дамба. Тоді ми дуже занепокоїлися і намагалися зв'язатися з Салехом. Нічого не вдавалося, тож намагалися зв'язатися з офіційними особами. Але вони не мали жодної інформації. Тоді звернулися до соціальних мереж. Ми зайшли на його сторінку у Фейсбук, до його друзів, намагаючись зв'язатися з кимось, поки не зв'язалися з його сусідом, який був у від'їзді. І він підтвердив їхню смерть. Він сказав, що вони всі потонули через прорив дамби. Літо 2023 року стало найспекотнішим від 1880 року, коли почали робити світові записи. Це з'ясували вчені з дослідницької лабораторії НАСА. Червень, липень і серпень разом були на 0,23 градуси теплішими, ніж будь-яке інше літо в записах НАСА. Через новий рекорд спеки, яка охопила більшу частину планети, посилились лісові пожежі в Канаді, на Гаваях. Температурні піки накрили Південну Америку, Японію, Європу та США і посприяли сильним дощам в Італії, Греції та Центральній Європі. У НАСА додали, що рекордно спекотне літо 2023 року продовжує тенденцію глобального потепління, що, зокрема, призводить до підвищення рівня води у Тихому океані. Класичний набір ватніка і русофіла, колорадські стрічки, медалі, двоголові орли та ордени. Все це знайшли у Нестора Шуфрича. Зараз у будинку депутата на Київщині тривають обшуки. Слідчі СБУ прийшли туди зранку, і там перебуває наш Віталій Залевський. Можемо поговорити з ним наживо. Віталію, то що зараз відбувається у маєтку? Можливо, вже довелося з кимось або мав можливість з кимось поспілкуватись? Аню, поки не спілкувалася, але хочу сказати, що маєток Нестора Шуфрича великий. Відповідно, роботи в правоохоронців теж багато. Слідчі дії тривають. Але так, українці вже активно обговорюють перші світлини з обшуку будинку політика з опозиційної платформи «За життя», який знаходиться у Козані Київської області. І так у будинку нардепа знайшли цілу колекцію військових кітелів. Має Шуфрич і радянські посвідчення, герб Російської Федерації і ордени з георгіївськими стрічками. Нагадаю, що за даними журналіста Юрія Бутусова, Шуфрич є фігурантом справи російської шпигунської мережі, яку створив співробітник ФСБ РФ та колишній народний депутат України Володимир Сівкович. Так, Бутусов також повідомляє про те, що за вказівкою цього Сівковича Шуфрич виступав на українських телеканалах і на російських телеканалах пропагандистських, де розповсюджував антиукраїнську пропаганду. І за даними Бутусова, його звинувачують, підозрюють у державній зраді. Тож поки тут слідчі дії тривають, ми також тут чергуємо. На цьому все. Дякую, Віталію, тобі за інформацію. Я нагадаю, що у нас є стрім ось з-під будинку Нестора Шуфрича. Якщо вам цікаво, друзі, заходьте в YouTube 5-го. Там також є поруч із трансляцією чат, можете спілкуватися, власне, з Віталієм. За першої ж нагоди, Віталію, контактуй тоді з нашими глядачами і розповідай, що відбувається біля маєтку.
Віталій Залевський був з нами на зв'язку. Далі йдемо. Андріївка на Донеччині таки наша. Це підтвердила 3-я штурмова бригада, яка оборонить Східний фронт. Пишуть, 72-га російська бригада розбита вщент. Завдяки блискавичній операції російський гарнізон Андріївки був оточений, відрізаний від основних сил та знищений. За 2 доби 3-я штурмова бригада ліквідувала начальника бригадної розвідки ворога, 3 комбатів і майже всю піхоту разом з офіцерами і значною кількістю техніки. Військові відзначили, що взяття Андріївки – це шлях до прориву на правому фланзі від Бахмута і ключ до подальшого українського наступу. Унікальні кадри ураження російського корабля. Українська розвідка показала, як надводний безпілотник влучає у судно в Чорному морі. Це корабель «Сергій Котов». За попередніми даними, він має певні пошкодження. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров першим опублікував ці кадри і написав: «Працює ГУР, працюють донори «Юнайтед-24» і працюють українські технології». Подякував за знищений «Тріумф». Президент України підтвердив ураження російської системи ППО в Криму. У вечірньому зверненні Володимир Зеленський відзначив роботу Служби безпеки та Військово-морських сил. Є за що окремо відзначити Службу безпеки України, увесь склад служби і наші військово-морські сили. Я дякую вам за цей сьогоднішній тріумф. Знищено систему ППО окупантів на землі нашого Криму. Дуже вагомо, молодці. Слава усім, хто б'ється заради України, і дякую усім, хто допомагає. 470 російських окупантів демілітаризували українські захисники минулої доби. За даними Генштабу, від початку Великої війни наші воїни відправили до пекла 271 440 загарбників. Системно знищують українські оборонці і техніку країни-окупантки. Лише за минулу добу вони спопелили 13 танків і 4 бойові броньовані машини московитів. На металобрухт перетворили 28 артилерійських і 5 реактивних систем залпового вогню ворога. Установок ППО в росіян теж поменшало на 4 машини. Не стало в загарбників і 17 безпілотників. Відчутно порідшав військовий автопарк рашистів. Минулої доби наші воїни знищили ще 34 автомобілі ворожого війська. Вночі шахеди росіян знову летіли атакувати Україну. За даними повітряних сил, окупанти випустили 17 ударних дронів із Приморсько-Ахтарська, це РФІ. Вони рухалися різними маршрутами на Хмельниччину. В області працювали сили протиповітряної оборони, інформує влада регіону. Вартові нашого неба знищили усі дрони. Обов'язкова евакуація з Херсонщини. Місцева влада вирішила вивезти родини з дітьми з населених пунктів, які постійно обстрілює ворог. Таке рішення ухвалили на Раді оборони області, повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. І він додав, що військова адміністрація допоможе з евакуацією та облаштуванням на новому місці. Мелеча має вчитися і зростати в нормальних умовах, а не під канонаду російської артилерії. Тому ухвалили рішення щодо обов'язкової евакуації родин з дітьми з небезпечних населених пунктів. Також синхронізуємо комендантську годину зі світловим днем. Відтепер вона починатиметься о 20-й та триватиме до 6-ї ранку. Посадовці Антонова практично перешкоджали нацгвардійцям облаштовувати належну оборону в Гостомелі у січні-лютому торік. Про це в етері спільного марафону повідомив речник Служби безпеки України. Хоча попередження про можливе вторгнення РФ в Україну було, і ДП «Антонов» мало рекомендації і приписи, що оборону потрібно посилювати. Але держпідприємство перешкоджало цьому. В чому конкретно це проявлялося? Зокрема, посадовці не допускали військових на територію підприємства, створювали штучні перешкоди, а також забороняли зводити оборонні і захисні споруди. Такі дії представників Антонова призвели до знищення російськими окупантами Ан-225 «Мрія». Троє фігурантів справи отримали підозри. Йдеться про колишнього гендиректора підприємства Сергія Бичкова, його заступника Михайла Харченка та начальника із підрозділу авіабезпеки. Двоє з них нині під вартою, а Харченко переховується від правосуддя, але зі слів речника СБУ, правоохоронці оголосили його в розшук і місце його перебування вже встановили.
Хто стоїть за корупцією під час проходження військово-лікарських комісій? Відповідь на це запитання заходилися шукати на Банковій. Днями президент затвердив ухвалу РНБО і тепер мають перевірити всі рішення ВЛК від початку повномасштабного вторгнення про непридатність військовозобов'язаних до служби. Кримінальним справам вже обросло чимало керівників ТЦК та медиків, які за гроші допомагали ухилятися від мобілізації. Чого чекати від анонсованих перевірок і кого насамперед вони торкнуться? Лідія Середюк знає. Тисячі доларів за групу інвалідності, щоб бути непридатним до військової служби. Але лише на папері. За останні місяці СБУ виявили численні масштабні схеми, до яких були причетні військкоми та медики, що за гроші допомагали ухилянтам втікати за кордон. Різні регіони країни, різні ТЦК, різні посадовці, хабарі від 3 до 15 тисяч доларів. Будуть відповідати. Окремо буде проаналізований перелік тих, хто поїхав за кордон завдяки очевидно сумнівним рішенням ВЛК. В першу чергу завдяки рішенням тих, хто вже спійманий на хабарях. Йдеться щонайменше про тисячі осіб. І за ці тисячі людей взялися ґрунтовно, адже в Україні мають перевірити усі рішення ВЛК про непридатність до військової служби, що були ухвалені від початку повномасштабної війни. Такі рейди наприкінці серпня запропонували у Раді нацбезпеки та оборони, а днями указ підписав президент. У ньому йдеться, що упродовж тижня Кабмін має забезпечити створення спеціальних робочих груп, які за 3 місяці мають перевірити, наскільки обґрунтовані є рішення медико-соціальних експертних комісій та військово-лікарських комісій. Під прицілом ті чоловіки, в чиїх довідках написано «непридатний до військової служби» або «обмежено придатний». І ті, хто допомагав, так би мовити, вирішити питання, щоб уникнути призову. Перед тим, як ввести в дію цей указ, я думаю, проведена глобальна робота, вивчені всі зв'язки, встановлені, говорять, ці особи. Тепер будуть просто точково бити, намагатися. І плюс до всього дотягнути ще тих людей, які вони по ходу будуть просто виявляти. А от переглянути рішення про непридатність особи до служби у війську можна лише за її згодою, тлумачить юрист. Згода не потрібна лише в одному разі, якщо є кримінальна справа. Наприклад, щодо корупції за участі голови ТЦК чи ВЛК. Якщо визнають непридатним, вас виключають із військового обліку. Переглянути рішення в дійсності фактично неможливо. І можливо, як на мою думку, тільки в межах кримінального провадження. З'ясують ці обставини, за яких ви там потрапили в ТЦК, що ви надавали, чи проходили комісію, яким способом ви проходили цю комісію, то чи надавали ви виписки, епікризи свої. Але якщо, наприклад, в особовій справі є тільки одна картка про проходження саме військово-лікарської комісії, то, звичайно, тоді виникає питання, а яким способом під час проходження комісії без додаткових обстежень визнали непридатним. Величезні черги, корупція, неналежні умови для медичних перевірок – це головні порушення у роботі військово-лікарських комісій, які виявив Офіс уповноваженого з прав людини. Омбудсмен Дмитро Лубінець розповів, що ці перевірки стосуються насамперед дотримання прав людини під час проходження ВЛК. Їх розпочали ще у жовтні торік і мають завершити до кінця вересня цього року. А от аналіз корупційних ризиків у діяльності ВЛК, згідно з оприлюдненим указом президента, має провести Нацагентство з питань запобігання корупції, щоб надалі зробити цей процес максимально прозорим. Буде проаналізовано всі нормативно-правові акти, які регулюють діяльність ВЛК. Оскільки більшість з них, вже ми подивились, вони є застарілими. Їх треба оновлювати, їх треба приводити до цього день. І ми опрацюємо всі ризики роботи всіх комісій, направимо всім, в тому числі Кабміну, президенту України, оскільки нам видано указ, ми є відповідальними за його виконання. Для тих, хто на фронті, корупція в тилу не припустима, тому з нею ще треба буде поборотися всередині країни, розповідає гранатометник 5-го штурмового полку, колишній народний депутат Юрій Сиротюк. З окопу приїжджаєш і читаєш про, умовно кажучи, чи про корупцію, чи хто щось вкрав. От я вважаю, що кожен, хто займається зараз якимись там корупційними справами, це людина, яка перша вірить в поразку України і працює на поразку України. Тому що якби вони вірили